оголошує це ухвалення на мікрофоні, керівник суду Оскар Васильович Пискарєв, секретар адміністрації, що вкрутим судовому засіданні судового зупиненого провадження відносно Гончарова Андрієва Авдонія Луценка. Це участь у сторін провадження, керівчиць відповідні стягнення КПК України, суд постановив продовжити обвинуваченого Гончарова Максима Володимировича, Андрієва Руслана Володимировича, Авдонія Владислава Володимировича, Луценка Петра Миколаївича, дію запобіжного заходу тримання під вартою до 16 жовтня 2023 року. Виконання тексту ухвали буде проголошено 18.08.2023 року. Проти ухвали вручити обвинуваченим захисникам прокурора повноваження особи у місця об'язнення обвинувачених. Ухвала підлягає скарженню в встановленому порядку. Суддя підпис. Так, у нас є дати.